Народні депутати зареєстрували у Верховній Раді законопроект щодо повернення в Україну чоловіків, які перебувають за кордоном під час воєнного стану. За ігнорування цієї норми пропонується запровадити кримінальну відповідальність до 10 років позбавлення волі. Про це йдеться в законопроекті номер 7265, авторами якого стали 24 нардепи. Проект пропонує доповнити закон про військове становище статтею, яка передбачає норму обов'язкового повернення в Україну чоловіків призовного віку, які перебувають за кордоном. У разі запровадження на території держави або в окремих її місцевостях воєнного стану. Цю норму також мають виконати члени Кабінету міністрів, керівники органів державної влади та їх заступники, депутати ради, сільські, селищні і міські голови, працівники правоохоронних органів, судді, судді Конституційного суду України, прокурори, які перебувають за межами України за відсутності поважних причин. Поважними причинами для того, щоб не повертатися, можуть бути заборона на виїзд із країни перебування, стихійні лиха, катастрофи, аварії, відрядження, перебування на стаціонарному лікуванні або інші обставини, що перешкоджають виїзду із країни перебування. Усі перелічені особи повинні повернутися протягом 15 днів. У разі невиконання норми повернення порушник карається позбавленням волі на строк від 5 до 10 років. Як зазначається у пояснювальній записці, ініціатива спрямована на забезпечення повноцінного функціонування Сил оборони України, органів державної влади та органів місцевого самоврядування в умовах воєнного стану. Верховна Рада отримала законопроект ще 8 квітня 2022 року, а вже 11 квітня його відправили на ознайомлення профільного комітету.